Фукусіма, Чорнобиль. Уроки історії. Така тема сьогоднішнього заняття у старшокласників другої школи. Подібні уроки відбулися і в усіх навчальних закладах міста. Бо ж трагедія 2011 року, що сталася внаслідок найсильнішого в історії Японії землетрусу і викликаного ним цунамі 11 та 12 березня, призвівши до вибуху на атомній електростанції Фукусіма-1, назавжди зблизила наші країни. Дві різні катастрофи та одна на двох трагедія з її страшними наслідками для екології та людських доль. На старшокласників чекав детальний аналіз катастроф, пошук відмінностей між трагедіями та висновки, які зробило людство вже після страшних подій. Формат уроків кожен учбовий заклад обирав індивідуально та самостійно. І неважливо, був це диспут чи самостійна робота над тематичними презентаціями. Головне, що кожен учень після почутої інформації, перегляду відеохронік та документальних короткометражних фільмів, програм, зміг скласти свою власну думку щодо мирного атома та атомної енергетики в цілому. Ось тепер, після перегляду нашої презентації, так, після інформації, яку ви щойно отримали, хочу, щоб ви одну хвилиночку подумали і написали. Атомна енергетика для вас, особисто для кожного з вас. Це що це? Навіть не буду вам казати наприклад, хай це буде ваше особисте. Що таке атомна енергетика для вас? Буквально декілька слів. Так, символічно. Атомна енергетика для вас – це є корисна річ, за якою треба пильно слідкувати. Це є дешеве паливо, зберігання якомусь роді на колишнього середовища. Атомна енергетика – це радіація дуже небезпечна, через неї померло багато людей. Так? Про це те, про що ми вивчаємо на уроках географії. Ядерна реакція плутонія. Так. Діяння ядер плутонія 239 і урана 235. Атомна енергетика, хтось написав. Так, атомна енергетика – це найдешевша електроенергія. Далі, це є світло в кінці тунелю, це шкідлива енергія, це дешева енергія, це енергетика небезпечна, енергетика найдешевша і дешевша. Тут дивіться, так? Ми всі з вами майже дивимося в одну сторону, сторону позитиву, що це все ж таки, так, вона потрібна, але вона несе до нас якусь небезпеку. Не дивлячись на значний проміжок в часі між цими двома трагедіями, можна знайти ряд спільних рис. А от що стосується подолання наслідків, маємо ряд відмінностей, зумовлених рівнем розвитку країн. Та навіть зважаючи на розвиненість Японії, за 10 років, які минули з дня трагедії, їм так само, як і нам, не вдалося ліквідувати повністю наслідки аварії. І хоча наразі видимих ознак катастрофи на Фукусімі майже не залишилось, та й досі територія забруднена, а десятки тисяч жителів не мають змоги повернутися до своїх домівок. Більшість розвинених країн розпочала свій шлях у відмові від ядерної енергетики, зважаючи на небезпеку, що таїться в ній. Та й досі атомна енергетика має багато переваг, зокрема низька собівартість електроенергії. Тож, до прикладу, для України швидка відмова від неї призведе до економічного занепаду. Вирішити це непросте питання можна лише за умови детального та довготривалого вивчення впливу АЕС на навколишнє середовище і людину, зокрема, та інформування громадськості про значення АЕС в цілому. Тому так важливо звертати увагу підростаючого покоління на уроки історії, трагедії в Чорнобилі та Фукусімі.